Пане Евгене, сегодня получили такое сообщение от оккупантов, что власти Крыма обещают, что в ближайшие дни переведут крымскую столицу на водоснабжение из скважин, а воду из водохранилищ будут использовать только в исключительных случаях. При этом чиновники борются до сих пор с утечками в сетях и воровством новых водохранилищ. Они, как говорят, строить не планируют. Вот что это означает? Что значит переход с водохранилищ на получение воды только из скважин? Каким образом они будут это реализовывать? И насколько хватит этих скважин в Криму? Ну, це питання ми вже обговорювали в наших ефірах. Я вважаю, що це достатньо фантазійна така ідея. Вона не має реального продовження, тому що, по-перше, велика кількість скважин, які на сьогодні існують в Криму, в околицях Сімферополя, в центральному Криму, вони не мають відповідної водності. Тобто кількість води, яка є там, сьогодні не може забезпечувати мешканців Криму, громадян відповідною кількістю води. По-друге, це вартість буріння, яка на сьогодні є достатньо висока. Навіть з російських джерел ми знаємо, що є проекти про бурінню свердловин на достатньо глибоких позиціях, тобто біля 1000 метрів. І там нібито є відповідні лінзи, відповідні горизонти прісної води. До речі, навіть така вода, яка переходить в піддон Азовського моря. З того приводу там теж є велика дискусія, чи можна нам видобувати воду з поддонних пластів Азовського моря. Теоретично навіть сьогодні вартість однієї такої свердловини оцінюється понад 50 мільйонів рублів, тобто десь більше ніж $500 000 євро. Це достатньо велика ціна за таку воду, плюс до того, що достеменно невідомо, чи буде там відповідна обсяг води, відповідна якість води. Це йдеться сьогодні тільки про попередні дослідження. Сказати, що від попередніх досліджень до промислового видобування води пройде певний час, ну звісно, причому цей буде час в роках вимірятися. Так що я сьогодні вважаю, що реальної перспективи до видобування води з підземних горизонтів достатньої для комунального водозабезпечення мешканців Криму – це трошки наївно. А к чему это может привести, вот это активное действие бурения, активное бурение артезианских скважин? Что это будет означать для экологии Крыма? Вот к чему это может привести, чем это грозит? Це загрожує тому, що це будуть викликатися такі, знаєте, штучні землетруси, просадки земної кори, просадки ґрунтів, це руйнування дорожнього покриття, це суви, які будуть відповідно впливати на забудівлю, на будівлі, на житлові помешкання. Тобто це можуть викликати різні неочікувані негативні наслідки. Більше того, на сьогодні, скільки я знаю, не існує окупантів єдиної програми буріння свердловин, немає розуміння, де ці свердловини мають буритися, в яких умовах, що там поруч знаходиться. Ну, таким чином, така трохи хаотична на сьогодні є активність цього приводу, і вона дійсно не має відповідного результату. З точки зору довкілля і безпеки життєдіяльності, велика кількість свердловин, особливо глибоких, має під собою різні небезпеки. Зокрема, небезпеки пов'язані з такими от просадками ґрунту, з іншими проблемами стосовно сьогоднішніх наявних комунікацій. Ну, направду, це така проблема, яку я вважаю, на сьогодні вона не має вирішення в такий спосіб. Однозначно. Плюс до того, це, повернусь до цієї ідеї, це дуже дороге задоволення. Тобто вартість такої єдиної одної свердловини, яка на сьогодні нібито має під собою відповідні обсяги води підземної, це, повторюся, 1000 метрів приблизно, ну це понад 50 мільйонів російських рублів, це достатньо дорого. Причому це тільки вартість буріння, це не вартість експлуатації, а це зовсім інші речі. Как сообщают сами оккупанты, существенные осадки в этом году никаким образом не повлияли на наполнение водохранилищ в Крыму. А что дальше? Вот если вот так будет это длиться, что будет, как вы думаете, как они будут это решать? Помогут ли, к примеру, опреснительные установки, которые они планируют строить в Крыму? Ну,
ці установки для забезпечення опріснення води, такі споруди, вони дійсно існують. Вони є, наскільки я знаю, на західному узбережжі Криму, але їх на сьогодні потужність незначна. Ну там близько 40 тисяч кубометрів. Це приблизно ніяк не вирішує навіть забезпечення потреб міста Євпаторії. А якщо ми кажемо про серйозні такі устаткування, такі заводи по опрісненню води, які на сьогодні існують на Близькому Сході, в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Саудівській Аравії, на це треба витрачати грошей, величезну кількість, приблизно це співставні розміри з частиною військового бюджету Російської Федерації. Тобто це вже йдеться про мільярди і десятки мільярдів доларів для розбудови таких установ, таких заводів по опрісненню. Але там ще є додаткові небезпеки. Їм треба кудись зливати таку рапу, яка відбувається після опріснення води. Тобто оці сольові залишки, вони мають кудись діватися. І на сьогодні це теж дуже велика проблема, тому що їм фізично немає куди діти. Таким чином, я вважаю, що на сьогодні ця ситуація є майже тупиковую для вирішення. Вы знаете, сейчас активно в медиапространстве обсуждается стягивание российских войск к границам Украины, милитаризация Донбасса, милитаризация оккупированного полуострова. И вот многие аналитики высказывают такую точку зрения. Они говорят, что из-за критической ситуации с водой на территории Крыма Путин попытается пробить коридор к Северокрымскому каналу. Допускаете ли вы такой вариант развития событий? Теоретично я можу все допустити, навіть те, що вони завтра підуть з Криму і все залишать для України. Але на сьогодні вирогідність дійсно існує військового вирішення, не проблеми водопостачання Криму, а агресії проти України з боку Криму, і з боку наших східних кордонів. Але проблема полягає в тому, що якщо навіть ми уявимо собі, що військова присутність Росії буде десь в районі Каховського водосховища, буде захоплена росіянами Нова Каховка і інші території, то все одно вони не запустять на сьогодні Північно-Кримський канал, тому що його стан сьогодні не допускає його експлуатації. Це потрібно витрачати величезні кошти і величезні обсяги ресурсів, щоб цей канал зафункціонував Дніпровською водою. І тут знов-таки проблема дуже складна, тому що... А что там? Там, получается, разрушена сама инфраструктура Северокрымского канала? Вот с какими проблемами сталкиваются? Там фактично на сьогодні дно цього каналу, воно не дозволяє по ньому транспортувати воду, тому що вона в тріщинах, вона в такому стані, яка вода просто буде виходити в дно цього каналу і виходити назовні. Тому що вони 7 років стоїть пустий, і це вже критичний стан його на сьогодні. Він не дозволяє його експлуатувати. Фактично на сьогодні для того, щоб його зробити експлуатаційно можливим, треба туди вкласти гроші, які співставні з вартістю взагалі нової такої споруди на цьому місці. І це час. І крім того, в принципі, Дніпро є достатньо зарегульований на всьому своєму руслі на протязі від Київського водосховища, Канівське і таке інше, аж до Каховського. Каховське водосховище – це вже низинна частина Дніпра. І Україна в змозі регулювати водність Дніпра. І таким чином зробити так, що ця операція по захопленню Кримського каналу не буде мати бажаний успіх. Дякую вам дуже, пане Євгене. Чохсаг у нас пане Євгена. Євген Хлобистов був з нами на прямому зв'язку. Професор кафедри екології Києво-Могилянської академії, радник голови Кримсько-Татарського ресурсного центру.